Чорні стіни, обгорілі книжки та понівечені вогнем світлини. На згарище перетворився один з будинків у селі Майдан-Лабунь. Звідти до Шепетівки 36 кілометрів. Поки прибули вогнеборці, полум'я охопило частину оселі. На пункт зв'язку частини 21 ДПРЧ о 4 годині 59 хвилин поступило повідомлення про пожежу в селі Майдан-Лабунь по вулиці Шкільний 5. Значить, в 5-й годині було направлено одне відділення чергове до місця події. Прибуття до місця події, значить, внаслідок гасіння пожежі, було виявлено під час гасіння двох потерпілих вже без ознак певного життя. Загиблими виявилася 90-річна жінка та її 58-річний син. Найбільш вірогідною причиною загоряння надзвичайники називають порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електричних нагрівальних приладів.